Недостача, дефіцит, дороговартісність – це очікування українців, пов'язані з окупацією серця овочівництва країни – Херсонщиною. Журналісти CBN дізналися, яка ситуація з доступністю овочів наразі спостерігається у Кропивницькому на прикладі борщового набору. Це йде одна капустина. Наприклад, капуста здешевшила – це 20 гривень, морква, цибуля, буряк – це 25-30 гривень, це також здешевшило. Томати можна брати замість томатної пасти, це 35 гривень, 25 гривень, це, ну, тобто доступно. Ми самі думали, що помідори, томати в цьому году не впадуть у ціні, але все у нас добре, все у нас росте. Томати у нас є місцеві, овочі також наші місцеві, так що ми не переплачуємо. Я також думала, що ціни будуть вищі, але бачите, що у нас все впало, тому що це все практично наше місцеве. Тобто нам не потрібно платити за дорогу, ну, тобто транспорт, і, ну, його недалеко везти, тобто зірвали, привезли. За словами продавчині, проблему власними силами вирішили аграрії області. Цей висновок підтвердила і начальниця департаменту агропромисловості Валерія Фурманова. Для забезпечення своїх власних потреб овочами основними у нас достатньо. Ми маємо збільшення площі, ще починаючи з 22-го року, з початком бойових дій. І господарство населення, і сільгоспідприємства збільшили площі під овочевими культурами. Всього за всі роки, тобто орієнтовно 300 гектарів. Це невеликий об'єм в масштабах області, але для того, щоб працювати технології, це, в принципі, поки ми стартуємо з цього. І це переважно овочі борщового набору. Ну, тут треба брати той факт, що переважно продукція вирощується в господарствах населення. Отже, 3 літри борщу з салом обійшлися влітку 22-го року у 330 гривень. Цьогоріч ця сума склала 270 гривень. Самі ж покупці радіють доступності провізії. Я не можу сказати, що це дуже дорого. Чекали на те, що будуть ціни, ну, завищеними, більш завищеними. Спочатку було дуже для мене, і та картопля стоїла дуже велику суму, як на мене. Ну, зараз, начебто, все нормально. Мене все влаштовує. Ізобілія. Я думаю, що здесь недостачі нету у Кропивницькому. Дякую. Наші люди впоралися, наше господарство впоралося. Ну, все у нас добре. Богдан Шевченко, Сергій Баранюк, CBN.